Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Останній червневий день став останнім днем студентського життя для тих випускників Сумського педагогічного, які здобували вищу освіту за рівнем бакалавр. Втім, як вважає ректор університету професор Юрій Ляной, більшість з них продовжить навчання, аби досягти магістерського рівня. Хочу всіх вас привітати з проміжним етапом у вашому житті. Ви стали випускниками нашого університету і приєдналися до майже 100-тисячної родини випускників нашого навчального закладу. А це 95 років успішної роботи всього викладацького колективу нашого університету. Хочу сказати, що серед вас представники майже 30 спеціальностей нашого університету. Серед випускників 2020 року близько 50 іноземців. Хочу окремо привітати близько 40 осіб, які в цьому році закінчили наш університет і отримали дипломи з відзнакою. На жаль, в цьому році, враховуючи те, що країна перебуває на карантині, ми не змогли організувати урочистості з приводу вашого випуску. Але я щиро вас вітаю з закінченням Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Ви є висококваліфікованими фахівцями в своїй галузі, але це тільки базовий рівень вищої освіти – бакалавр. Я сподіваюся і запрошую вас до подальшого навчання в Сумському державному педагогічному університету імені Антона Семеновича Макаренка на освітньому рівні магістр. У вас є можливість навчатися в нашому університеті і через півтора року вже отримати диплом найвищого гатунку освітнього рівня магістр за 42 спеціальностями, які практикуються в нашому університеті. Щиро вам бажаю здоров'я, натхнення, відпочити влітку. З 5 серпня по 22 серпня деканати відповідних структурних підрозділів чекають ваші документи, а з 23 по 31 серпня сподіваюся, що ви успішно будете складати вступні випробування і з 1 вересня станете студентами нашого університету освітнього рівня магістр. Чекаємо вас і запрошую до нашого університету для продовження навчання. В Україні триває зовнішнє незалежне оцінювання рівня підготовки випускників загальноосвітніх шкіл. А приймальна комісія СумДПУ імені Макаренка, за словами її відповідального секретаря Ірини Іонової, вже готова до прийому документів на навчання від абітурієнтів 2020 року. Зважаючи на складну ситуацію у світі з коронавірусом, вступна кампанія буде складною. Терміни її перенесено на серпень. В університеті створено умови для подачі заяв в електронному вигляді і дистанційного вступу, а також забезпечено безпечні умови для вступників, які будуть подавати заяви і складати вступні випробування в університеті. Сумський державний педагогічний університет здійснює підготовку за 44 спеціальностями. І це спеціальності не лише галузі освіти. Ми готуємо за спеціальностями. Менеджмент соціокультурної діяльності, соціальна робота, соціальне забезпечення, туризм, маркетинг, публічне управління та адміністрування, економіка, психологія та іншими. Основна сесія – складання зовнішнього незалежного оцінювання, єдиного вступного іспиту, єдиного фахового вступного випробування триватиме до середини липня. І вже з 23 липня до 3 серпня Сумський державний педагогічний університет розпочинає прийом заяв від вступників на основі повної загальної середньої освіти для складання творчих конкурсів на спеціальності 017 – фізична культура і спорт, 023 – образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, 024 – хореографія і 025 – музичне мистецтво.
Також з 23 липня по 3 серпня педагогічний університет розпочинає прийом заяв для складання вступних випробувань для осіб пільгових категорій на основі повної загальної середньої освіти. Для осіб пільгових категорій у нас особливе ставлення. Це є діти-сироти, це є діти, позбавлені батьківського піклування. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, особи, визнані постраждалими в Революції Гідності, учасники бойових дій та інші. Самі вступні іспити і творчі конкурси будуть проходити в період з 1 по 12 серпня для осіб, які претендують на місця за кошти державного і регіонального бюджету, і в період з 17 по 22 серпня для осіб, які претендують на місця за кошти фізичних або юридичних осіб. З 1 серпня вступники реєструють електронні кабінети. З 13 по 22 серпня відбувається прийом документів на освітній рівень бакалавр. Вступники, які будуть вступати на освітній рівень бакалавр на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодші спеціалі, з 25 серпня по 31 серпня складають вступні випробування в університеті. Що стосується магістратури, прийом заяв буде здійснюватися з 5 серпня по 22 серпня. Вступні випробування будуть проводитися з період з 23 по 31 серпня. Слід зауважити, що наш університет не проводить додаткові вступні випробування для вступників на освітній рівень магістр. Також вступники, які мають диплом магістра і спеціаліста, мають можливість скласти іноземну мову в стінах нашого університету. Якщо приймальна комісія педагогічного університету готова до прийому документів вчорашніх старшокласників, то гуртожитки СумДПУ підготувалися до заселення тих, хто успішно складе вступні іспити. Той, хто свого часу у повному обсязі відчув смак студентського життя з проживанням у гуртожитку, цих кадрів не злякається. Саме так виглядав блок, який тобі у якості постійного житла на 4, а то й 5 років пропонували після успішного складання вступних іспитів. І паралельно з опануванням тонкощів майбутньої професії, вчорашньому школяреві доводилося опановувати увесь спектр навичок будівельно-дизайнерського арсеналу. До заселення новоспечених студентів 2020 року ще є час, а гуртожиток номер 3 Сумського педагогічного вже готовий гостинно прийняти нових членів багатотисячної макаренківської родини. Ректор університету професор Юрій Ляной, директор студмістечка Андрій Красілов, начальник відділу договорів і забезпечення Володимир Латишев і завідувачка третім гуртожитком Анна Красілова у четвер приймали своєрідний залік у будівельників, які щойно завершили ремонт 8 блоків на 3-му поверсі. Зрозуміло, що мешканці цих кімнат після заселення вдихнуть у інтер'єр певного комфорту і затишку. Втім, і безлюдні поки що приміщення дають уявлення про обсяг виконаних за півроку робіт. Образно кажучи, євроремонт від підлоги і до самісінької стелі. Будували б цей гуртожиток сьогодні, кімнати, можливо, були б просторішими. Але й у цих зразка початку 70-х років минулого століття з гарячим водопостачанням з бойлером, новенькою сантехнікою, енергозаощаджувальною електрикою, пластиковими вікнами і дверними блоками, новими меблями, ортопедичними матрасами, абсолютно новою постільною білизною буде затишно і комфортно. Це покращені умови проживання студентів, вартість яких оцінюється до 1000 гривень за місяць. І жити тут можуть не лише іноземці, а й українські студенти. Університет, за словами директора студентського містечка Андрія Красілова, витратив на ремонт цих 8 блоків майже 1,5 мільйона гривень. І темп, взятий на початку поточного року, утримуватиме і надалі. Стало доброю традицією ремонтувати кімнати в гуртожитках. І цього року також було відремонтовано 48 ліжкомісць, 8 блоків для заселення студентів на період навчання в гуртожитки. Ми дуже вдячні нашому ректору за турботу, за те, що він не забуває про ремонт, створення кращих умов для студентів. І сподіваємося, що на подальше також будуть відбуватися ремонти в гуртожитках і тільки вже більшими масштабами. Дуже вдячні.
Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Випускник Інституту фізкультури педуніверситету, майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін, визнаний кращим атлетом області у червні місяці, здобувши перемогу над більш ніж 40 суперниками у розіграші Кубка Харківського мера. Змагання начебто і не топового рівня, але зважте на те, що участь у них взяли практично усі провідні лучники України. На шляху до вирішальних поєдинків Шишкін зупинив ще одного вихованця заслуженого тренера України Євгена Солоненка, теж випускника сумського інфізкульту, срібного призера зимового чемпіонату Європи 2019 року у командних змаганнях Владислава Лісняка, який у підсумку посів 7-ме місце. Виграв Микита Шишкін і фінальний раунд, здобувши кубок Харківського мера, а його індивідуальна нагорода засяяла по-особливому після того, як з рахунком 6-5 на користь сумчанина перед ним капітулював один з господарів змагань – олімпійський чемпіон Пекіна, харків'янин Віктор Рубан. Тож наші найщиріші вітання Микиті Шишкіну і його наставнику, заслуженому тренеру України Євгену Солоненку. Одразу у двох містах України – в Борисполі і Сумах – минулого тижня відбулися матчі третього туру чемпіонату України з класичного хокею на траві серед жіночих команд. Лідер турнірної таблиці після двох турів «Колос» по черзі приймав квартет сумських команд, здобувши технічну перемогу над дівчатами Сумського державного університету, які не приїхали до Борисполя, реально вигравши 4-1 у збірної з Дюшор «Динамо» і зазнавши двох поразок. І якщо виїзна перемога чинного чемпіона України сумчанки з рахунком 5-0 сенсацією не стала, то поразка бориспільчанок 1-5 від свого прямого конкурента у боротьбі за срібні нагороди національного чемпіонату команди Інституту фізкультури педуніверситету справила враження вибуху бомби. Що ж до матчів на полі стадіону «Казка» в Сумах, то їхні результати були цілком прогнозовані. Студентки сумського інфізкульту виграли у «Здюшор Динамо» 6-0, і команди «Сумдеу» 4-0. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої поєдинки з цими суперницями завершила значно результативніше – 18-0 і 14-0 відповідно. У дербі аутсайдерів «Здюшор Динамо» з рахунком 3-1 переграла студенток Державного університету, а студентки Інституту фізкультури після знакової перемоги над «Колосом» не змогли скласти гідної конкуренції сумчанці, поступившись 2-8. Тож після третього туру команди підрівнялися в турнірній таблиці принаймні за кількістю проведених матчів. На її чолі з 32 очками після 8 матчів сумчанка, яка наблизилася до свого чергового 14-го за ліком поспіль чемпіонства. По 27 очок після 9 зустрічей мають у активі «Колос» і збірний Інституту фізкультури педуніверситету. У «Здюшор Динамо» 12 очок, і вона на очко випереджає студенток «Сумдеу». Матчі заключного туру національного чемпіонату заплановані на 9-13 липня в Сумах. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!